оце вже занадто навіть для мене. Це чистої води людожерство. Ви весь час підвищуєте градус. Це небезпечно. Коли десь падає ракета, вбиває сім'ю, десь хтось сфотографував там батька, який просто в апатії просто плаче, його сфотографували, журналісти беруться на обкладинку, по діагоналі, великим шрифтом, там, яскравим, там його крики було чутно на весь район, і йому ще домальовують сльози там десь. ТСН. Це заради чого? Тут мова йде виключно про перегляди, виключно про конверсію. Це максимально по-людожерськи. Це не люди, це мразі, ті, хто це роблять, ті, хто це малює, ті, хто формулює, ті, хто затверджує. І ті, хто мовчать. І мають до цього відношення і мовчать.